Перед переглядом відео переконайся, що сьогодні ти вже задонатив на ЗСУ. Вітаю вас, мої любителі Кліо! Перш ніж почати тему сексу у середньовіччі, я хотів би перенестись разом з вами у Другий Рим, а точніше в Візантію, де християнство взяло верх і від античних крайнощів, таких як вакханалії, перейшло в інші – секс лише для зачаття дітей. Тому і відео буде насичене не різного роду яскравими любовними іграми, а жорсткими табу і покараннями. Сподіваюсь, прихильники БДСМ і шанувальники Десада та Закермазуха вже зацікавились. А ще за це відео мене закидують камінням, віруючи. Отож, поїхали! Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». У Галицько-Волинському літописі Чингісхана називають Чаногіз-кан або Чаногіз-кан. Заборона сексу була способом отців церкви відігратись за століття переслідувань. Ну, знаєте, як після сімейного скандалу партнер карає іншого відсутністю сексу. Що спадає на думку, коли чуєш слово Візантія? Релігійна держава, помпезність імперії, іконоборство, мудрість отців церкви. А ще це найнудніші уроки, які я коли-небудь проводив. Але лише до сьогодні. Тема сексу в цій країні слабо досліджена. Але всі ним займались і доволі неморально, в лапках. Про що свідчать жорсткі закони. А ще Візантія – країна парадоксів і нелогічності. І згодом ви зрозумієте чому. Отож, закони. Секс поза шлюбом тепер карався. Одруженого чоловіка, який вчинив перелюб, слід відлупцювати 12 ударами. І багатий чи бідний він заплатить штраф. Неодруженого чоловіка, який вчинив блуд, слід відшмагати 6 ударами. В Константинополі заборонялось міцно кохати родину. Особи, які вчиняють кровозмішання, батьки і діти, брати і сестри, караються смертною карою мечем. Ті, хто в інших стосунках тілесно розбещує один одного, тобто батько і невістка, син і мачуха, звідні брат і сестра, караються відрізанням носів. Те саме стосувалося і абортів. І ось тут буде пізніше трішки цікавіше. Якщо жінка, завагітнівши, намагається зробити аборт, вона буде побита батогом і вигнана. А тепер плавно до теми проституції. Незважаючи на заборони, які я озвучив і які будуть далі, вона існувала, існує і існуватиме. І це прекрасно, бо як сказав блаженний Августин... Виженіть повій, і ви зведете суспільство до хаосу через незадоволену хтивість. І хто є такий, щоб сперечати зі святим? Особливо з тим, який прожив зі святою Монікою 13 років без церковного шлюбу з наслідком у вигляді сина. Отож, повії. Вони були поза законом, але з іншого боку держава закривала на це очі, тому що ще з часів Калігули проституція оподатковувалась. Проте працювати у цій сфері стало надзвичайно важко, оскільки навіть гетери вважались найнижчою верствою жриць кохання. Плюс все ті ж церковні заборони трішки відлякували клієнтську базу. Було поширене сутенерство, навіть серед родини, що мало б каратись відрізанням носа, але реалії в деякі періоди були настільки сумні, що до екзекуції не вдавались. Життя саме карало. Більшість повій були рабинями або ж неграмотними селянськими дівчатами. Жінки працювали за одяг і їжу. У нашому колись веселому Римі жінки коштували 2 келиха вина або буханку хліба. І без жартів, була рекламна акція «Ви купуєте у нас варений нут за 1 ас, а також займаєтесь сексом за 1 ас». Відсутність клієнтів протягом кількох днів означало бідність і голод для куртизанки. Деякі дівчата могли 3 дні жити лише на воді. Але все ж, якби найдивніша професія не була придатковою, то давно б зникла б. Натомість можна було знайти і багатших повій. В Візантії в повії середнього класу зазвичай обслуговували клієнтів у театрі. Тому Яків, єпископ Серуги у Месопотамії, застерігав від театральних видовищ, матері всякої розпусти, яка розпусними жестами спонукає до огидних вчинків.
інших повіс середнього класу можна було знайти у лазнях. Проте бані виконували не лише роль храму любови, а також стали абортаріями. Наприклад, Ашкелон – місто у Ізраїлі, де були терми з написом «Увійдіть та насолоджуйтесь». Так, у 1986 році археологи знайшли у каналізації під лазнею наслідки сексу – рештки понад сотні новонароджених дітей. Практично всі скелети належали хлопчикам. Дівчат залишали живими і продавали або ж робили з них повій у майбутньому. Проте, щоб не дійшло аж до таких абортів, жінки, дізнавшись про вагітність, переривали її в інший спосіб. Овідій описує два з них – або прийом отрути, або проколювання гострим предметом амніотичної оболонки. Дитяча проституція була надзвичайно поширена у Візантії. Настільки, що покарання сутенерів, які керували цією мережею, різнилося залежно від їхнього достатку та респектабельності. Загалом, секс з неповнолітніми був розповсюджений, про що свідчить дивний закон, що якщо під час сексу у пасивній ролі була схоплена особа молодше 12 років, то її варто було помилувати, оскільки вона не розуміла суті вчиненого злочину. Оскільки сексом можна було займатися лише для продовження роду, то чоловіча проституція та гомосексуалізм потрапляли під заборону і жорстоко каралися. Ті, хто винні в огидних злочинах, гомосексуалізм, повинні бути кастрованими. Знову ж таки, наш святий сексист, перепрошую, Августин Аврелій сказав: «Тіло чоловіка так само краще за тіло жінки, як душа над тілом». За едиктом останнього імператора двох Римів Феодосія, чоловіків повій витягували з борделів і спалювали живцем. Проте мудріше зробив імператор Константин. Він просто обклав величезним податком цей вид проституції. Загалом гріхом вважалось навіть насолода від статевого акту. В цю категорію ввійшли такі поняття, як оральний чи анальний секс. Ті, хто винні, активно чи пасивно, у вчиненні неприродних злочинів, підлягають смертній карі мечем. Тому через деякий час борделі почали перевіряти на надання таких послуг. Була посада імперського інспектора публічних будинків. Але, як я й казав спочатку, і ви вже переконались самі, Візантія – країна суперечностей. Якщо чоловік хотів, такого сексу від своєї дружини, а вона це дозволяла, це було ганьбою для неї. Тому вона дозволяла своєму коханому піти у бордель. До речі, це було окей згідно з порадами все того ж святого Августина. Напевно, він так трактував Старий Завіт, бо під час Великого потопу чоловік одружувався на двох жінках. Одна була для того, щоб народити йому дітей, а інша лише для статевих стосунків. Словом, церква і великі імператори забороняли, як могли. Але церковні правила, незважаючи ні на що, мало співвідносились з реаліями життя. І цьому сприяли ж самі церковники. Спочатку згадаємо один закон. Особі, яка тілесно знайома з монахинею, на тій підставі, що вона розбещує церкву Божу, мають відрізати носа. Цікаво, що робили з черницею? Напишіть ваші гіпотези в коментарях. Хоча в жіночих монастирях монахиням було заборонено навіть дивитись одна одній в очі, щоб бува не виникло гріховних рожевих думок. Щоб монахи не спокушались на гріх, вони припиняли будь-яке спілкування з жіночою статтю. Та й досі жінкам не можна відвідувати гору Афон і інші чоловічі монастирі, щоб не бентежити місцевих. У окремих храмах не можна було перебувати юнакам, у яких ще не почала рости борода. А також, і це буде легендарно, заборонялось тримати тварин жіночої статі. А зараз ще цікавіше. Чому християни їздять у Єрусалим? Відомо ж, свята земля. А понад 1000 років тому священники зробили з нього центр секс-туризму, де була маса борделів. А якщо не в них обслуговували пілігримів, то в печерних келіях на березі річки Йордан. І не спішіть кидати у мене каміння. Ви ще не чули про паломництво на святу землю у середньовіччі. Таким чином ми стикаємося з парадоксом співіснування святості та розпусти, християнського аскетизму та хтивості. Пам'ятайте, чеснота не має сенсу без гріха, а святість не існує без розпусти. В коментарі я залишу гностичний віршик 5-го століття. Ознайомтесь.
А тепер розповім вам ще про один парадокс. Всі ці закони, які я озвучив, придумав імператор Юстиніан у 6 столітті. Але самого чоловіка критикували за розбещеність. Ба більше, в нього була дружина повією. Ось її опис у таємній історії Прокопія Кесарійського, придворного історіографа імператора Юстиніана. Джерело не до кінця достовірне, бо Прокопій описував там, що імператор володів магією, наприклад, що його тіло могло ходити палацом без голови. І все ж Феодора, дружина Юстиніана, насправді була повією. Будучи неповнолітньою, працювала спочатку в цирку, де обслуговувала гостей, а потім в театрі актрисою. Але таланту і акторської майстерності у неї було як у мене. Її намагались навчити грати на інструментах, але марно. Тому її великим номером було те, що вона виходила на сцену практично голою, лягала, а інші учасники вистави сипали їй на квітку зерна ячменю, які потім клювали спеціально натреновані гуси. Прокопій присвятив їй цілу главу в своїй історії, що вона зраджувала Юстиніану, а той був настільки закоханий, що просто не бачив того, що вона могла займатися груповим сексом з 10 чоловіками. Та ще багато чого, за що Ютуб може забанити це відео. Вважається, що Прокопій написав цей твір після того, як потрапив в опалу при дворі воєначальника Велізарія. Ба більше, цей історик називав пізніше Юстиніана «втіленням сатани». Однак, диму без вогню не буває. Можна згадати про дружину імператора Клавдія. Входить Клавдій, хтивий дядько принца. Месаліну, котра підзаробляла в борделях, а в історію потрапила завдяки тому, що організувала змагання з гетерою Сцилою. Хто обслужить більше клієнтів? Куртизанка зупинилась на 25 чоловіках, а Месаліна впоралась з 50, що й залишилась незадоволеною. І останнє на сьогодні. Особливо розпусними вважались ті, хто не міг залишити потомство. У Візантії існувала велика кількість євнухів, і в певний період історії вони були сірими кардиналами імператорів. Євнухів завжди ідентифікували саме як чоловіків, і вони не вважались третьою статтю, як у деяких інших культурах. Їх часто звеличували за їх тілесну чистоту, а їхній специфічний зовнішній вигляд, викликаний зміненим гормональним фоном, вплинув на візантійську іконографію ангелів. Так, те, що ви бачите на деяких іконах, то можуть бути євнухи. Євнухи були дуже бажані на церковних службах, плюс їх часто використовували в церковних хорах, і вони були популярні аж до 13 століття, періоду панування Чингісхана. Історія залишила нам як мінімум 9 патріархів, що були євнухами. Єш, п'єй, веселісь, тому що завтра умреш. І полководця Нарсиса. Вони часто зберігали здатність вступати в статевий акт та успішно практикували це як з чоловіками, так і з жінками. Але в будь-якому разі вони критикувались за те, що робили це виключно заради задоволення. Ось таке коротеньке відео перед наступною гарячою темою. Церковні заборони, оці церкви та імператори, які почали активно викорінювати гріх тивості. Але все ж самі піддавались йому. Ну, як і сьогодні в московському патріархаті чи педофільні скандали у католиків. Чи вдалося їм досягнути мети? Ні. Ну, бо є ви, є я. Але чи зменшилось від цих табу з бажання займатися сексом в подальших століттях? Звісно, що теж ні. Отож, кохайтесь і не встидайтесь, бо секс – це краще, ніж війна, якщо він безпечний і без примусу.